Пане Миколо, напередодні щось дивне залітало в Україну з боку Білорусі. В Києві пролунав сигнал повітряної тривоги, і моніторингові пабліки стали писати про те, що якась невідома ціль, якийсь невідомий об'єкт залітає з Білорусі і летить курсом на Київщину. Згодом повітряні сили заперечили інформацію про порушення повітряного простору України з території Білорусі і заявили, що ймовірно була застосована радіолокаційна перешкода. Що це було? Як це пояснюється? Чи буде це траплятися знов? Зрозуміло, що Росія намагається спонукати Білорусь до активних акцій провокацій, це і на землі, і в небі, навіть імітувати пуски крилатих ракет, проводи навчання за стосуванням різних типів ракет у цих навчаннях, але без реальних втручань в наш повітряний простір. Але періодично Білорусь відчуває, що залітають дрони російські, і, зрозуміло, намагається імітувати якісь удари з свого боку. Але ми передбачаємо, що такі високотехнологічні моделі електронного характеру, це якраз і електронні удари, імітування нанесення ударів ракетами, дронами, якраз можуть використовуватися тільки застосуванням російських засобів системи РЕБ, протиповітряної оборони, імітації. Це може бути як тестовий формат для виявлення реакції наших систем ППО з боку Білорусі. Можливо, застосування якраз таких методів в перспективі, щоб ми поряд з відволіканням наших сил засобів на реальні удари з боку Росії, це на ракети, на дрони, розуміло, і повинні будемо реагувати на такі моделі дій з боку Білорусі, як під час імітації, як воно пройшло цю ніч. З іншого боку, навіть Росія була намагатися, може, допустити через Білорусь інші ракети, щоб ми не бачили якраз траєкторію польоту або не очікували. Хоча ми постійно тримаємо під контролем якраз цей напрямок, і вже неодноразово залітали і дрони, а раніше ракети через територію Білорусь, для того, щоб в деякій мірі знецінити нашу увагу до лінії оборони на інших напрямках або і розсіяти. Тому в даній ситуації ми маємо конкретний факт, на який повинні реагувати, але і чітко, я думаю, по різним каналам, в першу чергу і дипломатичним, і військовим особливо, попередить Білорусь щодо таких можливих провокацій, навіть застосування електронних радіо, так сказати, моделей або радіолокаційних засобів. Тому що це один із способів втручання внутрішнього і повітряного простору України і може провокувати ескалацію військового конфлікту, який також, я думаю, безпосередньо загрожує Білорусі зворотнім ударом. А, пане Миколо, це вчорашнє повідомлення загалом довкола цього фантомного проникнення з території Білорусі, врешті, скажімо так, дуже багато шороху навело і в редакціях, в ЗМІ, і обговорювали це активно з редакторами, і думали, що ж це таке, що трапилося. І одразу постало питання, що робити з цією ціллю, відслідковувати, дивитися, збивати, тому що, це ж теж, якби, не опція от така. І вже навіть почали говорити, хто починає вторгнення з одного літака, і той, який не рухається в незрозумілому напрямку. Тому це вже таке. Теж дуже дивне, причому з білоруського боку, наскільки я розумію, ніяк не відреагували на це і ніякої інформації звідти не було. Чи буде вона, як ви вважаєте, і чи продовжить Білорусь ось цю риторику надалі? Тому що, це ж очевидна провокація. Якраз те, що ми говорили, що Росія спонукає Білорусь до таких провокаційних дій, сам Лукашенко не хоче іти напряму воєнну конфронтацію, запускати, наприклад, ракети або шахеди в своїй території, тому що це загрожує реальною війною. І це вже буде не просто якраз якісь локальні конфлікти, але глобальне протистояння в перспективі і навіть його падіння. Тому він стоїть на роздоріжжі. Чи підкорятися Путіну, проведення цієї провокації, але і в бойовий тоді перейти формат, чи все-таки утримуватися. Тому він погоджується на такі уявні дії, як у них навчання і загрози нашій державі, дає пропонування миру, і застування таких фонтомів, які запускають. Але нам треба обов'язково реагувати як справжня ціль, тому що неможливо, щоб на початковому етапі сказати, що це та або інша ціль, то щоб не пропустити реально удару. Тому всі сили засоби повинні готуватися. І другий момент, я ще раз підкреслюю, демарші Росії і Білорусі, в першу чергу на неофіційному рівні, поки що вони дають ситуацію, а якщо це буде уже неодноразово, і офіційні демарші Білорусі, що не допустилось таких провокацій, яка несе загрозу конфлікту воєнного, а перспективи, можливо, і більш широкомасштабного вторгнення.
Пане Миколо, якраз на території Білорусі свого часу був пошкоджений російський літак далекого радіолокаційного виявлення А-50. Там найімовірніше внаслідок вибухів на аеродромі Мачулищі був пошкоджений саме ось цей, я не знаю, системний радіолокаційний пункт, так, який зверху літака розташовується. І це був перший випадок. Згодом Україна вразила іще два таких літаки А-50 за допомогою систем Patriot і радянських систем С-200. Про це видання Times написало учора, які дізналися більше інформації детальнішої щодо цієї операції. Зазначали, що сили оборони готувалися 2 роки. Перша спроба була невдалою, тому що А-50 просто змінив свій курс. Потім підігнали ближче Patriot, завдали удару з Patriot'а успішно. Зрештою, Російська Федерація почала використовувати ніби як не в зоні радіусу дії Patriot'а ці літаки. І потім системи С-200 дуже були при нагоді врешті. Тому зараз цих літаків ми фактично не бачимо, і в інформпросторі вони не з'являються. Хоча насправді дуже корисна річ для будь-якої армії світу, ці літаки далекого радіолокаційного виявлення. Росія, вона ж не зможе їх ніяк відновити в теперішніх умовах? Ну, це була гордість Росії, вони їх всього мали 8, тепер мають 5, але за нашими даними, 2 знаходяться в стадії ремонтів, тому що та система, яка дійсно виконує надзвичайно важливу функцію радіолокації на сотні-сотні кілометрів, вона потребує відповідно і заміни, і відповідно регламентних робіт, і відповідно навіть десь знецінюються величезні блоки. Тому потрібні західні зразки, не китайські, підкреслюю. Тому відтворити якраз такі літаки повнокровно неможливо. Але удар – це дуже потужний, тому що ці системи наведення, радіолокації на цілі конкретно, це дійсно залежить до А-50. І перший удар дроном якраз на території Білорусі Мачулищах – це був конкретний знаковий формат, який приніс величезних втрат як в форматі авіації і, відповідно, контролю повітряного простору, наведення відповідно на наші території і об'єкти ударів, так і щодо фінансової складової. Це сотні мільйонів доларів, якщо в цілому по його відтворенню забезпеченню. Сьогодні ми говоримо, що вони їх створити не можуть, тому що немає комплектуючих, і фактично треба їх будувати з нуля. Це не серія, це поштучні. От, аж поштучних фактично сьогодні немає ні, так сказати, технічних можливостей, ні технологічних, так сказати, забезпечень, особливо кадрами, тому що це були кадри радянської школи, включаючи кадри з нашої держави України. От, а тепер це все обмежено. Тому я думаю, там перспектив його таких побудови або навіть ефективних ремонтів тих двох немає. Та, пане Миколо, ще про втрати Росії хотілося поговорити. В чому вона нині рекордсменка? Так це у втратах особового складу. Міністерство оборони Великої Британії повідомили, що з травня втрачає Росія не менше 1000 осіб поранених та загиблих. І це стало найбільшими втратами за час війни. Скажіть, будь ласка, за рахунок чого це відбувається? Щомісяця втрати більшають. Ось, наприклад, в червні 1163, в липні 1140, в серпні 1187. Ну, з чим це може бути пов'язано? Якість їхнього особового складу падає? В першу чергу, тому що йдуть великі концентрації російських військ на окремих напрямках, Путін ставить завдання конкретно взяти міста на Донеччині, Луганщині, Харківщині і Запоріжжя. Пам'ятаємо, що це м'ясні штурми, атаки. На тому же спочатку це був, наприклад, Часів Яр, або, наприклад, ще на Харківщині потужний наступ, який вони планували широкомасштабний, задіючи 50-60 тисяч вояків, а це, відповідно, велика концентрація живої сили техніки. З одного боку, це перевага на конкретному напрямку, а з іншого боку, це наші цілі. Там, де ми можемо концентровано бити по військам. Чим щільніше дійсно наступ, це загроза така системна, тому що вони намагаються пробити за рахунок нових валів, але ми знищуємо все більше якраз живої сили, в першу чергу. Ну і техніки, озброєння, і відповідно підриваємо боєприпаси. З іншого боку, посилимо якість ударів. Це відповідно системи, які б'ють, наприклад, хаймерсами, М270, це б'ємо по прифронтових резервах, де вони дислокуються, де відходять на відпочинок або підходять нові сили. Тоді на лінії ведення вогню, тоді в процесі атаки. Тобто ми зараз засвоїли
багатопланові знищення якраз по різним напрямкам, і це дає перспективу те, що ми щоденно виводимо з ладу до 1200, як ви сказали, чоловік. За два місяці це виходить приблизно армія. 72 тире деякі місяці, 74 за два місяці тисяч. Це якраз біля 15 бригад. Ну, це якраз така середнього рівня армія Російської Федерації, які поновити практично неможливо. Тому в даний момент склад набирається із строковиків, набирає, але пускають їх на основному, бачите, на Курський напрямок. Тоді поза вербовкою, це основна тема, і поза примусом, і іноземці. Це люди не підготовлені, вони не мають підготовки, не можуть правильно скоординувати свою роботу на полі бою, а це реальні жертви. Тому я думаю, що такий підрив потенціалу, він підриває в цілому мобілізаційний потенціал Російської Федерації. І що б хто не говорив, такі втрати – це колосальні. Навіть для великої війни, яка була в Другу світову, а тим більше зараз. Я думаю, що Росія не зможе наверстати потенціал, в першу чергу, сили техніці щодо якихось широких масштабних операцій. Ну, наприклад, як вони передбачали 800 тисяч, мільйон. Це просто нереально. Вони навіть за ці періоди з початку року згенерували до 230-240 тисяч. Це максимум. І то це не підготовлені військовики. Це ті, які прийшли за контрактами, ще потребують підготовки, а в них часу немає. Їх кидають на фронт, і вони там гинуть. Пане Миколо, ну, схоже, дуже не дарма головнокомандувачі, там різні командири бригад приходять до Путіна, пишуть листи в Кремль, мовляв, що дуже велика проблема з особовим складом, і вище військове керівництво Російської Федерації дуже просить Путіна або оголосити мобілізацію, або розширити зони цього призову так, щоб було більше людей, тому що бідкаються і кажуть, що от не вистачає катастрофічно людей російської армії, щоб затикати всі ті дірки, які... Ну, за рахунок таких втрат, зрозуміло, так чи інакше, але будуть формуватися у їхніх бригадах. На що Путін сказав, що, мовляв, ні, тому що це може призвести до політичних наслідків в плані суспільства, в плані падіння рейтингів, ну і, відповідно, усі наслідки, які спричинені саме цим. Чи підуть у Кремлі на ескалацію в цьому плані, от для внутрішнього населення свого безпосередньо? Путін обіцяв, що, як і назвав, спецоперація була проведена швидко, вдало і успішно, що виявилось повним провалом. Це перший стратегічний провал. Другий момент – те, що вони обіцяли, що ні одної п'яді російської землі вони не віддадуть і не будуть контролюватися нашими або іншими військами. І тут цей міф провалений. Тому сьогодні Путіну сказати, що провал по всім системам і треба все російську мобілізацію – це стратегічний удар по Путіну персонально, чому він і стримується. Розпочати мобілізацію, а суспільство вже відчуває, що направлення якраз на фронт – це путівка в один кінець. Вернутися назад практично живим або мінімум тяжко не пораненим неможливо. А це вже мільйони людей. Це не тільки ми говоримо 600, там, наприклад, 46 тисяч, які сьогодні ну, або загинули, або тяжко поранені вийшли з строю. А це задіяні їхні родичі, найближчі, так сказати, оточення. Ми передбачили десь декілька десятків мільйонів, які вже мають безпосередні відчуття смерті і втрат. А це вже потужний потенціал, якщо він не протестний прямо, але який проти мобілізації однозначно. А в суспільстві 75% російському не хочуть приймати участь в війні. Це вже один з показників, чому Путін не йде на мобілізацію. Тому що ці небажання, якщо буде сила, а там вже піде сила, переросте масові протести. В Росії масові протести – це не в інших місцях. Він як розпочнеться, буде зносити все. От там тільки, як вони говорять, довго запрягаються в протестах, але тоді, відповідно, зрушення в національних республіках, які сьогодні кидають на обой, в глибинці, де вони починають, а тим більше в столицях. Там, де дійсно, якщо почнуть соціальну мобілізацію, там мільйони молодих людей, які явно не хочуть воювати. Ну і з другого боку, тоді еліти побачать, що Путін не має перспектив, ослаблений, намагається таким способом якраз поскращити свої позиції на війні, от, але буде мати втрати і внутрішні дестабілізаційні процеси, тоді настане якраз черга і вже найближче оточення вирішить, чи буде ще Путін, чи ні. Тоді вже реально він втратить якраз потужну силу, реальні орієнтири. І зрозуміло, що перспектива вже його режиму буде над під питанням. І я думаю, що він цього боїться комплексно, як масових протестів, так і зрушення в елітах щодо нього, що він покаже свою слабину.
Почули. Пане Миколо, дуже вдячні вам за ці коментарі і роз'яснення. Микола Маломуж, генерал армії України і голова Служби зовнішньої розвідки України у 2005-2010 роках був з нами. Спасибі. До зустрічі. Дякую. В ефірах. Всього доброго.